Як казав нам сьогодні Володимир Поросюк, з штабом блокади намагалися зв'язатись представники, як він сказав, Ріната Ахметова, не уточнюючи, хто це був, які так само шукають, скажімо так, дипломатичні шляхи вирішення цього конфлікту, але за його словами, будь-які навіть початок переговорів можливий лише тоді, коли будуть звільнені принаймні 20 українських військовополонених, і Володимир Поросюк впевнений, що Рінат Ахметов має вплив на цей процес.